Військові частини зможуть набирати охочих служити в армії без участі ТЦК. Відповідну постанову ухвалив уряд. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть вибирати військову частину, де хочуть служити без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Відповідно, командири зможуть видавати направлення на військово-лікарську комісію і самостійно комплектувати військові частини добровольцями. Як це вплине на мобілізацію і чи вплине взагалі? Розпитаємо про це Ігоря Луценка, військовослужбовця, співзасновника Центру підтримки аеророзвідки, командира роти ударних дронів Орден Сантьяго. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Ігорю, отже, мобілізація тепер може проходити без участі ТЦК. Як ви вважаєте, це позитивне рішення чи ні? Однозначно, надзвичайно позитивне, тому що раніше фактично існувала така ж сама схема, коли напряму військові частини хотіли до себе забирати військовослужбовців потенційних, і ці військовослужбовці прагнули туди потрапити, але щодо потрапляння конкретну військову частину, яка точно потребує цю людину, не було. По допомозі траплялося таке, що ці люди потрапляли в інші частини. Тобто, грубо кажучи, так от інколи це коментували сторонні спостерігачі, цих людей просто крали. От зараз, я сподіваюся, такого вже не буде. Я дуже радий, як людина, яка за своїми посадовими обов'язками надзвичайно багато часу тратить на те, щоб саме не просто знайти людей, а пересвідчитися в тому, що саме ці люди до нас потраплять, нашу військову частину. Я сподіваюся, що в мене вивільниться великий масив роботи, так само у багатьох моїх колег. Ну, до речі, часто в соціальних мережах є повідомлення мобілізованих, що часто от вони домовляються з частинами, що хочуть долучитися до певного батальйону чи підрозділу, але от не завжди от це спрацьовувало. А чи були у вашому підрозділі такі історії? Ну, конкретно в нашому підрозділі були такі історії, коли людина, перебуваючи вже на навчанні і не будучи наперед прикріпленою до якоїсь військової частини, висловлювала бажання саме, щоб після того, як вона, власне, там прийме присягу, закінчить курс базової військово-загальновійської підготовки, саме потрапити до нас. І бувало саме таке, що, на жаль, ставалося по-іншому. Я сподіваюся, знову таки, що ця практика буде вже припинена, що ті люди, котрі нам потрібні, вони будуть у нас, так само в всіх інших частинах буде це відбуватися відповідно до логіки і права. От, власне, з вашої точки зору, а чи імплементують це рішення Кабміну на практиці? І тут найголовніше, як контролюватимуть, аби рішення це виконували? Ну, дійсно, ваше зауваження тут дуже слушне, тому що, на жаль, нинішня права культура в армії викликає у нас велику критику. І, мабуть, все одно поява такого правового акту з боку Кабінету міністрів – це дуже серйозна нам допомога. Я вважаю, що все мусить бути тут гарно, але все буває. Тому у нас є дуже вже серйозний аргумент. Це позиція Кабінету міністрів, виражена у цьому нормативному акті. Ми будемо на нього посилатися, і я думаю, що відіб'ємо всі, кого в нас будуть намагатися красти. Пане Ігорю, у квітні ви повідомляли про створення жіночого підрозділу БПЛА, тож які результати, скажіть нам, будь ласка? Процеси тривають. На жаль, в Збройних силах вони не завжди швидкі, так як нам усім хотілося. Наскільки я знаю, там продовжується робота. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Ігор Луценко, військовослужбовець, співзасновник Центру підтримки аеророзвідки, командир роти ударних дронів Орден Сантьяго.